У Молдові спалахнув черговий скандал під час чемпіонату світу з латиноамериканських танців. А причина – український прапор. Про це у своєму інстаграмі розповіла українська спортсменка Вікторія Урсатій. Допис з'явився 17 квітня, але про інцидент почали говорити лише зараз. Нас на чемпіонаті світу в Молдові, в Кишиневі, з прапором рідної країни не випустили просто на представлення країн. Просто сказали, що це заборонено. Ми кажемо прямим текстом, що це війна, що в нас іде війна, що ми не можемо піти без прапора. І знаєте що, ми не вийшли, тому що без прапора ми сказали, ми не підемо, і нам сказали, ну ви не йдіть. Очільник Федерації спортивних танців Молдови в коментарі місцевим ЗМІ зазначив, що відповідно до регламенту усі спортсмени мають виходити на церемонію вистави не з прапорами, а з табличками своїх країн. Усі учасники турніру нібито погодилися з правилами, окрім українців, але винятків із правил не зробили. Водночас, як зазначила українська спортсменка, перечитавши документи з заборонами, вона виявила, що з прапором не можна виходити на церемонію нагородження, але не йдеться про церемонію представлення країн. Тож Всеукраїнська федерація танцювального спорту готує скаргу через цей інцидент.